стадіоні «Динамо» відбудеться благодійний матч, де зірки естради «ВК Маестро» зіграють з командою Збройних сил України. Місія – це дійсно допомогти людям, які зараз захищають нашу батьківщину. Сьогодні матч необычний, і ми не прийшли сюди радуватися або веселитися, як спрашують люди. Сьогодні ми граємо в футбол, сьогодні ми збираємо гроші, бо ви всі прекрасно розумієте, що українські армії, вони необхідні в першу чергу. Він має в собі благородну мету збору коштів для наших бійців, які захищають цілісність нашої держави. Те, що роблять наші митці, те, що робиться нашим українським народом для підтримки Збройних сил, воно просто нецінне. Я сподіваюся, що за підсумками сьогоднішнього матчу ми дамо імпульс тому, що започаткував президент нашої країни. Ми хочемо миру, але ми повинні готуватись до війни.